Увечері 8 листопада біля села Неданчичі на відкритій території сталася пожежа сухої трави. Полум'я охопило близько 10 гектарів території поблизу лісосмуги. Про це повідомляє Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи. Місцеві жителі до приїзду вогнеборців робили все можливе, аби полум'я не дісталося їх населеного пункту. Так, зокрема, один з жителів села Неданчичі на власному тракторі викопав траншею біля житлового сектору. Для пожежників задача ускладнювалася тим, що дістатися місця події непросто, бо місцина болотиста. А відтак у приборканні вогню брали участь і місцеві жителі, і бійці «Центуріо», до яких по допомогу звернулися мешканці села. Спільними зусиллями все ж змогли загасити вогонь, причина якого – необережне поводження та необачність особи, яку так і не змогли встановити. На жаль, подібні випадки – не рідкість. Люди часто нехтують простими правилами поводження з вогнем. Незагашені вогнища, недопалки, паління сухої трави – все це бездумні дії, які приводять до глобальних катастроф. Помилки, що можуть коштувати життя. Отож, вкотре нагадуємо вам про те, що вогонь вимагає максимально відповідального ставлення.